ефірі телеканалу МТМ програма ДНК волі. У студії ми говоримо про дух, націю, культуру та волю України. Обговорюємо знакові постаті та події, які вплинули на становлення Запоріжжя як колиски державності України. У студії для вас працюють Олександр Притула та Кіра Овес. А я нагадаю, що основне завдання нашої програми – визначити, в чому секрет, в чому таємниця нашої української непереможності, в чому суть нашої української національної ідеї, в чому велич, сила нашого українського духу. І сьогодні у нас в гостях людина непересічна, не просто краєзнавець, який знає все в Запорізькій області, а ще й почесний громадянин міста Оріхів, міста Героя, міста Героїв, почесний громадянин Оріхівського району, людина, яка стояла у витоків нашої державної незалежності, яка боролася, це Іван Васильович Панченко. Доброго дня, пане Іване. Доброго. Доброго дня, раді вітати у нашій студії. А перш ніж ми перейдемо до нашої розмови, пропоную переглянути нашу традиційну історичну рубрику. Приреченість козацтва, вже вона була визначена вже від часу приєднання України до Московії. Вся ця історія сумна, вона вже добре знайома, але іноді, як на мене, суспільство забуває або недостатньо оцінює значення цих подій. Ми на власному досвіді пересвідчили, що Московія вміє тільки руйнувати. Яскраві приклади минулого – насильницьке знищення російськими військами українських козацьких утворень. Це відбулося у ті часи, коли Іван Мазепа підписав Україно-Шведський договір, ну і збирався визволити Україну з-під московської влади, і його підтримали запорозькі козаки на чолі з кошовим атаманом Костем Гордієнком. Після приєднання козаків до гетьмана російськими військами було повністю зруйновано козацьку столицю Батурин. Потім у травні 1709 року свої криваві пазури дотягнули і до Чортомлинівської січі. В той час вони її довго безуспішно штурмували, але, як у всі часи буває, не без зрадників. Був там колишній козак Галаган, а війська очолював московський полковник Яковлєв. І от Галаган показав таємний прохід на Січ. Московські війська змогли тоді пройти усередину і ліквідували, знищили Січ. Окрім того, що було багато вбитих, московити знищили січовий архів. Весь цей період, який зберігалася козацька документація за добу руїни, часів Чортомлинської січі, це з 1652-1709, цей пласт історії нашої, який зберігався саме на Січі, був знищений. Вже 4 червня 1775 року московські війська вирішили зруйнувати останню Січ. Але частині козаків вдалося залишити ці місця, і вони потім пішли, знову ж таки, у межі Османської імперії, де у нас певний час, ще з 1776 по 28 рік, існувала Задунайська Січ, і от вона зберігла оці от традиції запорожців, які були на цій останній підпільницькій Січі. Чому ж у Росії так свербіли руки знищити козацтво? Справа в тому, що на Запорізькій землі виникла унікальна спільнота. Це був час, так би мовити, так званого раннього модерну. Це був час, коли була переоцінка моральних цінностей, економічних підходів, духовних цінностей. З'являлися релігійні течії різні в Європі. Військові ордени відходили, але вони ще тут існували, от на кшталт козацтва. Козаки – вільні люди, серед яких пропагувалися права людини та їх захист. Тут могли обирати собі керівників, що точно не вписується у Московську імперію. Тому вже у серпні 1775 року Катерина ІІ видала маніфест, де повідомляли, що ліквідовано Запорізьку Січ. І вкладалися цинічні причини. Це те, що вони перешкоджали цій колонізації, як тоді вже вони утворили Новоросійську губернію. Далі запорозькі вольності вже ставали такою державою в державі, з чим не міг погодитися запорозький російський уряд. І особливо там є моменти щодо того, що запорожці починали землеробством займатися. Це непокоїло російські уряди. У 1783 році остаточно ліквідовано полковий устрій на колишній Гетьманщині. І на території Лівобережної України запроваджено кріпацтво. Головне для Російської імперії було перетворити Україну на звичайну провінцію. Це має бути
звичайна російська провінція, яка була в тилу наступаючих далі військ російських у бік Балканського півострова і вирішення так званого східного питання. Ну, це завуальоване прагнення захоплення і поставлення під контроль Чорноморських проливів. Боротьба за вплив у Чорноморському регіоні, яку ми бачимо у 18 столітті, триває і сьогодні з боку Москви. На міжнародній арені Москві мало що можна запропонувати. Якість життя, якість товарів, якість послуг, якість технологій. Ну, не можна цього. Тоді постають питання захисту начебто пригніченого населення. Україна не вписується у московську політику. Це і не дивно, бо ми вільні люди, а не раби. Маємо голову на плечах, холодний розум та зброю. І остаточно переможемо, звільнивши світ від маніакальних імперських злочинців. А ми повертаємося до студії і до нашого гостя. Пане Іване, доброго ще раз дня. Ви самі з Оріхова, нашого українського міста, міста героїв. Як сьогодні там в Оріхові ситуація? Що знаєте? Що відомо? Ну, Оріхів руйнують, зруйновано практично. Зараз вже заходилися, вони б'ють прицільно по інфраструктурним об'єктам. По житловим будинкам там, ну, зруйновано важко сказати. Я вже десь тижня три там не був, збираюся поїхати. Ну, одним словом, відновлювати місто треба буде дуже довго. Багато гине людей, багато земляків, воїнів загинуло. Ситуація дуже печальна. Але є такий, знаєте, я якось, коли почалося вторгнення, вже йшла війна. Але у нас на Майдані там співали афганці в пісні Кірсанова ще в 2017 році, а той був адвокатом ДНР. Нічого, люди там ходили по базарю, це все слухали, плаксиві ці пісеньки. Значить, стояли намети, голосували за, от хай мої шановні земляки подивляться на результаті виборів за час незалежності. Тобто весь час комуністи, регіони, опозиційний блок і так далі, і так далі. Дуже прикро, що скільки раз, багато зараз там плачуться. Але хай я прізвища називати не буду, але хай подивляться і згадають, скільки разів я приходив на виборчу дільницю, коли мені надсилали запрошення, людина, яка 30 років не живе в Оріхові, я приходжу, кажу, що це таке, як це можна. А ви напишіть заяву, а ви підіть туди. Ну, одним словом, я останній раз хотів вирвати цей список і викреслити. Ну, визвали поліцію на мене. Ну, а коли голосують і мертві душі, ну, то всім відома то схема. Місто приречене. Ну, це на жаль, зараз, зараз це спадає кара на нас. За ці всі речі. І зараз всі кажуть, що ой, яке було квітуче місто. Це неправда. Ці орки доробляють ті, що робили оріхівські орки влада. Пане Іване, ну от якраз в тему питання. А як ви от відчуваєте? Бо те, що ви кажете, це в основному ця група людей, які мають владу, мали владу, да? А сам світогляд оріхівців, як ви відчуваєте, він змінюється от початку з війни 2014 року і з повномасштабного вторгнення з лютого 24-го? З лютого 24-го я скажу, що дуже приємно мене здивувало. Ну, уявіть собі, ситуація була критична. Я не пам'ятаю, 25, 26 лютого було, да? Ну і ми вже знали, що Васильівка впала, чутки пішли, що Гуляйполе впало, що там
люди здалися на околішках, козаки там просили прощення. Це, мабуть, інформаційна психологічна спецоперація москалів, да, була? Так, да. І тут така ситуація, ну, я думав, що ситуація дуже критична. І такі патріотично налаштовані люди збіглися зразу на автовокзал. Збіглися на автовокзал, що робити? Тому що, ну, ми чули, що йдуть колони, колона мусила заходити з боку Поліг. Дорога дуже гарна, вона там прострілювалася, все видно. От. І хлопці молоді, яких я не знав, які ніколи не приймали участі в якихось там патріотичних тусовках. Це моя земля, я її нікому не віддам з цеглою. Ви знаєте, серце, ну, так порадувалося. Ну, аби пішла колона, всі ми там би і залишилися. Звичайно. Це звичайно, що там прямий постріл і нікого нема. Це... А от ви можете визначити причину, от саме чому от ці молоді хлопці брали цеглину, були готові померти за Україну, за рідний Оріхів? Це на рівні генетики. Я думаю, що тут спрацював генетичний код. Справа в тому, що там, де знаходиться Оріхів, село Преображенка, там Омельник, Жеребець його зараз Таврійським називають. Жеребець навіть у цих, читайте, в імператорських історичних документах, там він пише, що до 1734 року существував обширний козацький зимовник База Січі, тобто до 1734 року. Село Преображенка, ну і більшість жителів міста, мешканців міста Оріхова, це нащадки, вихідці козаків Конотопської сотні. Мій прапрапрадід, прапра можна додавати, і в мене його власноручний підпис. От козаків, які переселилися, де зараз село Преображенка, до 1795 року. Писано було це в 1811 році. Як би там не вбивали, не морили голодом, але все ж таки гени лишилися. І ці козацькі гени якраз вони вихлюпнулися в оцей такий. Я вам скажу, що це, ну, це фантастика було. Це треба було бачити. Я от душі зрозумів, що все було недаром, знаєте. А от питання таке, от ви є борцем і є творцем незалежності України, я можу це сказати, ну ми з вами друзі, пане Іване, скільки років вже, я знаю з самих майже початків. От з кінця 80-х років 20-го століття ви є борцем і творцем за незалежності України не тільки в Запорізькому краю, але і ще й по Україні всій. Ви першим встановлювали прапор в місті Оріхов, наш державний прапор. От і боретесь і сьогодні за незалежність, бо боротьба не закінчується. А коли було важче? Тоді, на початку 90-х, чи зараз? Ой, ну, зараз легше, я скажу. Тоді, ну, уявіть собі цю ситуацію, там, 90-й рік. Ну, що, якщо я приходжу додому, мій тато, царство йому небесне, я відчиняю двері, ну, він каже, синок, так як тебе паном називати, чи що, він, ну, у мене переконаний комуніст, от, він бажав, що, не з тих, що це хапуга, а він бажав, що от усі люди жить повинні одинаково і так далі, і так далі. Чесна, порядна людина. Ну, і він мене ошелешив таким питанням. Я кажу, па, я його папою називав. От діти мене татом називають, я називав папою. Хоча я йому задавав питання, кажу, па, ну а як ти батька називав? Тато, а що я тебе називаю папа? Ну так модно було. Ну і тоді я у нього питаю, кажу, па, ну прізвище ж у нас Панченко, ну від слова пан, ну та що нам тоді, кажу, товаріщикове, мабуть, чи як? От. Ну, він не очікував такого поворота, мабуть, ніколи не думав. Він от часто дискутував, він на це каже, ну от синок,
у нас же ж оце СССР був найбільший золотий запас. Ну, я знаю, що в моїх батьків золота взагалі не було, навіть обручок. Я кажу, добре, ну, тоді аргументи на стіл. Кажу, будь ласка, покладіть мені з того самого більшого золотого запасу на стіл що-небудь. Ну, і якби тиша. Розумієте? І от уявіть собі ситуацію. Це коли мої рідні не розуміли. Це не мама, не тато. Я вже не кажу за взагалі населення. Тобто сьогодні легше? Ну, звичайно, вже більше. Ну, я дивлюся, іду, по-перше, дітей виховуєш правильно, онуки, то взагалі вже казка. Розумієте, в чому справа? А тоді, от дивіться, незалежність виходить, і вибороли не ті, щоб за неї боролися. Скористалися якраз таким моментом комуністи. От. І незалежність, можна сказати, ми здобули завдяки тому, що цілі націоналістів і комуністів зійшлися. От. А далі стали керувати і зараз керують Україною. Ті, що її не люблять, ті, що її не розуміють. Ну, про зараз ми, може, трошки не будемо казати. В мене таке інше питання. Добре. На вашу думку, що заважає і що треба робити для того, аби в Україні процвітало саме українське? Ми ну, ось зараз на цьому шляху, коли там ну, продукти і все. От дивіться, при існуючій системі, яка зараз є, нічого не зміниться. Це однозначно. Ну, нам розповідають за демократію. Демократія у вигляді, в якому зараз існує, от яка у нас демократична країна, да? Це вона виглядає приблизно так, коли два вовка з вівцею сидять за одним столом і розмірковують, що їм їсти на обід. А демократія, ну, дуже гарно Бенджамін Франклін сказав. Це діалог гарно озброєних джентльменів. Розумієте? Так от, перш за все, ну от що таке козак? Козак – це озброєна людина. Ми повинні мати зброю всі, все населення, особливо у військовий час. Ну от уявіть собі, я їду в Оріхів, мене перевіряють, чи є в мене зброя, чи нема в мене зброї. Починається війна. Я зранку встаю, я не знаю, хто в місті. Вирубили все. Нема телебачення, радіомовлення, мобільного зв'язку. Вони вже стоять в Нестерянці. Це ну, напряму там 7-10 кілометрів. Тобто ось вони перейшли через залізницю, і я попав. Ну, мені кишки намотати на деревах ще в 16-му році дзвонили з ДНР, ЛНР. Ну і от уявіть, вони заходять, і нема зброї, в тебе нема чим захиститися. Іду в машину, вмикаю радейку, а там радіомаяк і кацапською мовою новини. І от я собі думаю, а я, хто у нас в місті? У мене зброї нема. Що це таке? От уявіть собі, це от в Оріхові люди живуть, вони мусять бути всі озброєні, тому що диверсійні там, ці загони і так далі, дуже легко проникнуть в місто. Ви дуже часто їздите на передову, ну, до Оріхова. Так, ви як волонтер їздите. Розкажіть, чого потребують бійці на фронті? Ну, хоча ви там три тижні ще не їздили. І люди, які лишились там жити. Ну, дивіться, так... От зараз сюжет недавно був, от проливні йдуть дощі. От скільки так. треба нашим військовим взуття? Дуже багато. Скільки треба одягу? Ну от уявіть собі, що це за воїн, якщо він промок, ноги мокрі, температура. У мене дуже гарне, якось так випадково, у нас у Широкому там цей. Мене друзі попросили, каже, ну, треба відвезти, бо щось туди ніхто не хоче їхати. Ну, воно вже там практично на лінії зіткнення, по-перше, і по-друге, ну, це ще було прошлою весною. От, і дорога там, ну, це просто жах.
Ну, от ми приїхали, привезли. Ця людина працювала в Німеччині. І коли почалася ця серйозна вже війна, то він повернувся в Україні і зараз Україну і зараз захищає. Недавно він захворів, 40 температура була, ну, знову пішов. От. І розумієте, а він звертався до друга з Німеччини. Ну і той йому телефонує, оце ж при нас, каже: слухай, скажи мені, що це за такі, каже, там у вас за волонтери? Хто воно таке? От йому. А той йому каже: та тут дядьки, яким по 65 років, каже, їздять. Той каже: ти що, серйозно? Ну, каже, да, серйозно, оце таке. Так що, але військовим зараз, попри те, що одяг, взуття, а зараз ось жара піде. Це ж, ну, уявіть собі. Але треба зараз, ми дуже програємо, треба оці мавіки, прилади нічного бачення, потім транспорт. Транспорт, от буквально мій побратим поставив, і вони зразу попали під обстріл. Ну, на другий день буквально. Ну, дуже добре, що там побило тільки скло і так далі, і так далі. От, а без транспорту це зараз, ну... Тобто... Нашим воїнам треба допомагати, хто чим може. Їжа – це вже якби годують нормально, от. А от одяг і засоби виявлення ворога, мавіки, тепловізори – це конче необхідно. Пане Іване, от ви людина, краєзнавець, який знає наш Запорозький край як свої 5 пальців, я це знаю точно. Ну, можливо, ваша скромність цього не скаже, що ви знаєте, але точно знаю, що ви знаєте. Ви людина, яка, помимо цього, встановила купу пам'ятних дощечок, пам'ятників нашим воїнам, нашим українцям. Ви є фундатором, як мінімум, двох музеїв кам'яної пластики в Україні. Фахівцем із нашої старої історії. Як, на вашу думку, все це сприяє формуванню національного світогляду? Знаєте, питання... От історія України... Мало хто про це пише. От історія там степової України, Київська Русь, да, воно якби більшість авторів подають як безумовно ворожа. Тобто степ, де ми живемо, він якби ворожий по відношенню до Києва. Це в корні невірно. Це все треба переглядати. Ну, наприклад, дивіться, на Скольдовій могилі зараз поховали Да Вінчі, нашого героя, прекрасну людину. У нас вони стояли в Оріхові і в Камишевахі. Я йому ще подарував копію цієї скульптури, яка в одному з музеїв знаходиться. Дуже жалко, царство небесне героїв. Але я от за що хотів би сказати. От на Скольдовій могилі поховали Да Вінчі. Мало хто знає, що київський князь там поховав половецького князя, ну, чогось їх називають ханами, Тугаркана. От уявляєте собі. І нам показують боротьбу з половцями, якби антагоністично. Але насправді це не так. Частина половців підтримувала чернігівських князів, наші запорожці київських князів. От. І вони приймали участь у міжусобній боротьбі князів між собою. І тут на наших землях був підранений Данило Галицький, молодий, щоб ви знали. І тому, коли я почав займатися, коли я це все, те, що називають у нас половецькими бабами, потім почав вивчати історію цих половців, а потім, якщо ми подивимося козацьку термінологію, то вона половецька вся, ну от уявіть собі. Тому оцю історію треба переглядати,
по-перше. По-друге, підіймати, ми знаємо Анну Ярославну, королеву Франції, да? Але мало хто знає Бейбарса, султана Єгипта. Це теж хлопець з наших степів, який був у двірцевій половиці, у двірцевій охороні в Єгипті. Потім зробили переворот двірцевий і захопили владу. От, так що, і оце все треба підіймати. А я вже мовчу за скіфів, сарматів, амазонок і так далі. У нас настільки багата історія. От, цим не поспориш. Так, ну я за це можу годинами розповідати. А от тоді питання, а як ви бачите майбутнє України? Минуле минулим, а як ви бачите? Знаєте, от важке питання, і тому що я якби займаюся більше історією, а тут треба, я би хотів, щоб от гарно ще вивчали там онуки економіку. Дуже важливий предмет, я вважаю, геополітика. Ми повинні знати, от що відбувається в світі. Тому що от зараз там, от, да, Китай, там, Сирія і так далі, і так далі. Тобто багато міжнародних таких подій, які безпосередньо впливають на якраз і на наше життя-буття в Україні. Я, майбутнє України – це українська Україна, перш за все, ядерна держава. От. І ну, це головні постулати. Українська Україна, і ну, хочеш миру, готуйся до війни. Це... І Азовське море повинно бути внутрішнім морем. А... І ну, за Крим я мовчу. А тоді таке питання до вас. Що таке для вас українська національна ідея? Ні, ну це ж прості речі. Ну, це може для вас прості, прості, але... 30 років ми відповідаємо на це запитання. Да. Ну, я вже ж кажу, що Україною керують ті, що Україну не люблять. От тому вона і... От дивіться, у нас приймається закон про антисемітизм. Слухайте, у нас що він є? Нема. Перший закон, який повинний в державі, в українській, яка себе поважає, за українофобію, от, а не за антисемітизм. Далі, у нас там боряться за якісь права ЛГБТ, вже закон. А, ну, тепер, ще нема закон. А тепер давайте ми подивимося на речі, як вони є. Ми ж бачимо, що завдяки оцій псевдоеліті, як вона сама себе називала. Де зараз ці королівські і прочее, прочее, шушера. Вони порозбігалися. Слава Богу, нема. Ні, так вони, але вони ж поселили сюди ядучу ідеологію. І тепер ми маємо жахливі наслідки, коли ми б'ємося з зовнішнім ворогом і в результаті їхньої боротьби українці стали проти українців. Це ж так. От, і навіть з Росії зараз це взагалі жах. Українець за походженням, він бомбардував з літака село, де живе його мама. От, розумієте, що робить ідеологія? Це ми знаємо. А що саме національна ідея для вас? Ось на це питання. Мова, віра, армія. А от тоді питання, пане Іване, ми в циклі наших програм стверджуємо такі основні духовні постулати, чесноти української національної ідеї – це воля, правда, справедливість, честь і гідність. І в мене таке прохання, прокоментуйте, що для вас воля? Воля, я би її, знаєте, от я весь час, я степовик. І от для мене особливо, я там їду з Васильівки і там П'ятихатки відкривається село. Ну, я от
десь так на генетичному рівні, чому козаки саме обрали от колискою степи. Ну от уявляєте, от зараз весна відкривається така перспектива, де ніхто нікому не заважає. Абсолютне почуття свободи. Це мені настільки подобається. Українець він такий, щоб йому ніхто не заважав. От розумієте, от це все. Ми чому ми ніяк не можемо збудувати держави? Ми дуже такі, ми звикли, ми індивідуалісти. От, ну от кожний якось так, от він почуття власної свободи, мабуть, і для нього найвище всіх чеснот. От. От я волю так собі бачу, аби мені ніхто не заважав. А правду, як ви бачите? Правда, ви знаєте, ну багато книг написано на цю тему, да? Я думаю, тут просто. Не зроби людині того, що не зробиш самому собі. От і все. Оце і вся правда життя, розумієте? Ну, я не знаю, я прожив життя вже трохи, 65 років, ну я з усіма здоровкаюся. От, да, я буваю різкий, кажу, ну, правдолюбів не люблять, це, да, є таке. Але я ж не б'ю ножем у спину, розумієте? Це найголовніше. А тоді справедливість що таке? Справедливість, от, і це чесноти. Дуже гарно, колись я читав, от як вчать дитину весь час казати правду. І от Лев Селенко в Магавірі наводить такий приклад. Був батько бандерівець. Ну, він в лісах, вдома дружина, синочок. От. А він вчив дитину, йому 5 років, щоб він завжди казав батькам правду. І от він прийшов з лісу, і тут чекісти. Ну, заховали його там під ліжко, заходять чекісти. Ну, що тут там, це не приходить, вони вже зібралися йти. А синок, так як його вчили весь час казати правду, мамо, а що ти обманюєш, тато ж он під ліжком лежить. І в результаті того, що дитину навчали весь час казати правду. Але не пояснили, кому треба тобто казати. Тобто такий собі український Павлік Морозов. Ну, вийшло так. Так. Да, він от не хотів, але тому і справедливість, ну, це треба, мабуть, читати Григорія Савича «Сковороду». Азбука життя, де про різні сосуди, як от у нас найгірше, якщо кухоль вважає себе циберкою і стає на її місто керувати. Тобто, ну, в неї може влитися не більше, ніж в циберку. Тобто, кожен повинен знати своє, але це, ну, якби у нас багато людей займають місця, які не належать їм ні по інтелекту, ні по розумовим здібностям, ні по харизмі. І маємо те, що маємо. А що тоді для вас честь і гідність? Честь – це, ну розумієте, це, ну як сказати, це важко так от взяти словами висловити. Ну, це прожиті життя і, ну, перш за все, не зрадить своєму роду, не зрадить своїй землі, яка тебе породила. Це найголовніші постулати, от, я вважаю, честь. Ну і не заплямувати себе негідними вчинками. Честь, вона залишається завжди з собою. Вона нікому, якби, не передається. А гідність? Гідність, ну це знов таки, якби я, ну все воно виходить і з одного і того ж.
Ну, гідність і поводить себе, перш за все, ну, як людина. Не продаватися, не куплятися, не зраджувати сам своїм принципам, які б вони не були. Хоча, ну, принципи, вони на протязі життя, ну, і коли аналізуєш, вони можуть змінюватися. Це таке, от, як я, значить, і в 14-му чи 15-му році поїхав до хлопців. Воїни, все, ну, старший лейтенант, хороший. Я кажу, а чим ти займався раніше? Та я був головою сільради. Ну, я така, до якої партії. Ну, і так очі потупив. Та партії регіонів, розумієте? От. І тут якби, ну, як можна вважати цю людину? Що вона втратила гідність чи не втратила гідність. Ну, я вважаю, що, розумієте, при той ситуації, коли у нас, ну, ці всі партії, ну, це все хрень собачача. От. Ну, от останнє у нас в Оріхові було, там щось збирається, і мене ж запросили, щоб я тут там був присутнім. Ну, я знаю, там ото бігають, вони сьогодні... Та такий картуз вийняли, завтра такий картуз, післязавтра цей наділи. Да. Ну і от заходить, коли вони, ну, перевзулися, сидить секретарша. От, а їй же ж треба записати, і хто там присутній, і до якої партії належить. Ну і заходить, вона прізвище питає, записує. А ви представник якої партії? Він злякався, він не знає, до якої партії він зараз належить. Оце вже негідні вчинки, розумієте, в чому справа? Пане Іване, на жаль, у нас обмежений хронометраж програми, тому наостанок таке питання. Що будете робити одразу після перемоги України? І що для вас українська перемога? Українська перемога – це, звичайно, ну… Перш за все, це ми повинні вернутися на кордони 91-го року. Ну, краще, щоб Азовське море, да, стало воно внутрішнім морем. Ну, а так, як і знов-таки, щоб Україна була українською. Щоб економікою керували українці, щоб економіка працювала на Україну. А то ми дивимося, ну, от у Бені Коломойського показують замок там десь біля Парижа, да? Ну, от уявіть собі. От. А що? Я все ж таки створив, або, ну, в принципі, як? Ну, фінансували другі люди, а я займався пошуковими роботами, але то все моє дітище. Але, на превеликий жаль, вдома в Оріхові мені не вдалося знайти. От. І зараз все-таки, я думаю, ми церкву заберемо у нашого папа московського. Там гарний парк. І я хотів би там втілити все-таки свою роботу. Десь вона з 5-го року, ну вже 18 років. І хотів би, якби фінішна пряма в цьому житті, зробити парк кам'яної пластики саме в рідному місті. Сподіваємося, це вдасться. І дякуємо за відповіді, дякуємо, що прийшли до нас у студії. Гостем у студії був Іван Панченко, краєзнавець. А у програмі ДНК «Волі» ми разом із паном Олександром Притулою. Та Кірою Овес. Зустрінемося з вами вже за тиждень на телеканалі МТ. О 13-й годині.